Сьогодні українці відзначають головне державне свято – День Незалежності. Тож на початку нашого випуску пропоную пригадати, як усе було цього дня 28 років тому. Початок 91-го року. Радянський Союз накриває інфляція. Рік розпочався з дефіциту товарів. Шахтарі у Донецьку та Києві виходять на масові страйки через заборгованість заробітної плати. Акції протести тривають упродовж березня та квітня. Окрім зарплатні, шахтарі вимагають зменшення пенсійного віку та покращення умов праці. Генсека ЦК КПСС Михайла Горбачова ізольовано у власному маєтку в Криму. У той час територію України накривають мирні акції проти комуністичного режиму. Тільки Народна Рада фактично залишилась діючим парламентом, в той час як комуністична більшість сиділа по кущах і чекала, чим воно все закінчиться. А от події, що почали розгортатись на території Росії, ніхто зрозуміти не міг. До Москви почали звозити важку бронетехніку. У Москві була спроба, якоюсь мірою навіть здійснився, на якийсь час будемо думати, антидемократичний, антиконституційний державний переворот, на чолі якого стала група людей ницих, людей підлих, людей уже проклятих народом. Як передвісник подій під будівлею Верховної Ради, мітингувальники протягують блакитно-жовтий стяг. І ось доробок Левка Лук'яненка 24 серпня депутати Верховної Ради виносять на розгляд. Тодішні нардепи, звісно ж, голосують за акт проголошення незалежності. Щоправда, намір українців стати по-справжньому вільними потрібно закріпити ще на референдумі. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Стяг Радянського Союзу за лічені хвилини зникає з обрію. На площах лунають українські народні пісні. До співу долучаються і депутати під куполом. Нашу славну Україну не розвеселимо, а ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Лише за 3 місяці після проголошення незалежності на території держави проводять референдум. Понад 90% українців підтвердили своє бажання жити в новій суверенній державі. За результатами першого туру виборів обрано і першого президента України Леоніда Кравчука. Марина Кирилюк, новини «Правда тут».